його родину, навчання в Петербурзькому, а потім в Київському університеті, діяльність в російській соціал-демократичній партії меншовиків, розглянули його еміграцію і життя в Празі, яка була таким інтелектуальним колондайком якраз в часі між двома світовими війнами. І його переїзд до Хале і працю в Хале. Ще раз, от родина Чижевських, батько, мати, його сістра Марія і сам Дмитро. Це він разом зі своєю сестрою Марією, яка, до речі, все життя прожила в Києві. І похована в Києві, і у Чижевського є племінники. Це їхній дім в Олександрії, от якраз про яку згадував Андрій. І на подвір'ї вони грають у крокет з гімназистами. Тобто батьки намагалися створити такий інтелектуальний осередок в Олександрії, який притягував буквально до себе і інтелектуальне середовище, і в той же час учнів гімназії, які гуртувалися навколо Дмитра Чижевського. І далі він створив просвітницький гурток. Ми також розглядали його діяльність. Все було дуже систематизовано. Він керував цим, і дуже багато гімназистів пройшло через цей гурток. І також він надав їм можливість такого інтелектуального старту, тобто розвинув те, що не розвивала в той час гімназія, і вони змогли таким чином, і отримати якесь політично-соціальне. Вірніше, не отримати інформацію, а дискутувати. Бо там були діалог і дискусія, і навчитися аналізувати ситуацію, яка була дуже непроста на той час, навчитися вироблювати власне мислення і власний погляд на цю ситуацію. Ну і з інтелектуального боку також це суттєво розвинуло в різних напрямках всіх учасників цього гуртка. Далі у Чижевсько-Петербурзький університет, далі університет Святого Володимира, історико-філологічний факультет. І вже празький період, де він викладав в університеті Михайла Драгоманова і у Українському вільному університеті. І там він захистив свою першу дисертацію. Далі він переїздить в Галле, і тут він захищає. Ну, мала би бути друга дисертація, тобто вже габілітація, але вийшло так, що першу дисертацію його не визнали. І він захищає Гегель в Росії, відому таку працю, яка була перекладена і німецькою мовою, і вона є і перекладена українською мовою, і ввійшла до чотирьохтомника вибраних праць Чижевського, яку видав Інститут філософії. І на основі цієї праці Чижевський отримав докторат німецький. Ну і найбільша знахідка така в цей час це якраз праця Коменського, про яку ми також говорили, і яка була таким, можна сказати, світовим відкриттям в славістиці. І далі
покинувши Халі, Чижевський короткий період. Чому покинув Халі? Тому що в 45-му році його зайняли радянські війська, і він до останнього не виїздив. Він все-таки сподівався на те, що Халі займуть, можливо, американські війська, але ні, вже перед буквально окупацією Халі радянськими військами Чижевський виїхав і залишив весь свій великий архів, який і досі зберігається в інституті славістики в Халі. Покинувши Халі, Чижевський короткий час перебуває в Геттінгені, а потім переїздить вже до Марбургу, де стає тимчасовим директором семінару славістики при Марбурзькому університеті з подальшою перспективою отримання кафедри. Практично, нанавши створивши цей семінар, Чижевський одночасно комплектує і його бібліотеку, докладаючи до цього багато сил та праці. Разом зі своїм аспірантом, а в подальшому визначним німецьким славістом Людольфом Мюллером, Чижевський створив спеціальну картотеку, в яку заносились дані про славістичні фонди всіх бібліотек в Марбургу. А в майбутньому планувалось провести реєстрацію відповідних фондів і в інших бібліотеках Західної Німеччини. Тобто він починав з Марбургу, але мав такі далекоглядні плани. Багато часу Чижевський приділяв і науково-педагогічній роботі. Він створює свого роду такий науковий гурток «Славістичне робоче товариство», членами якого були його найбільш здібні студенти і аспіранти, а також колеги-викладачі. Засідання, як правило, відбувалося два рази на тиждень. Періодично доповіді у товаристві виголошували і іноземні гості, наприклад, Ліп, Зіньківський, Флоровський, Шилкарський, які приїздили до Марбургу, і яких Чижевський спеціально запрошував на свої засідання. От, розпочавши цю діяльність ще з Олександрійського гуртка, Чижевський побачив ефективність такої праці. І на де б він в подальшому не перебував, він завжди створював от такі наукові, неформальні наукові товариства. Тобто це такі товариства, які ніде не реєструвалися, не було якогось офіціозу, а була насправді от така кропітка робота і шліфування. От шліфування тих, хто виявляв інтерес до славістики. І справді, от в подальшому з цих гуртків, який був і в Галі, і в Марбурзі, і в Гальдербергі, вийшли відомі славісти. Бувши елітним викладачем, для котрого питання популярності і кількості студентів не були головними, він готував і читав лекції навіть для 1-2 студентів і був щасливий, коли знаходив взаєморозуміння. Тобто він ніколи не був таким шоу-викладачем. Да? І потім це стало одним з таких перепонів в Гарвардському університеті в подальшому. Він копав дуже глибоко, і для нього було важливо, щоб відчувати оце взаєморозуміння і такий ініціативу від студентів. І саме таких студентів він і залучав до свого гуртка славістичного. У повоєнний час гостро відчувалася нестача необхідних текстів і підручників. І
особливо з історії давньоруської літератури. І Чижевський ночами передруковував окремі тексти або вибрані місця на своїй старій машинці для того, щоб його студенти мали необхідну літературу і заняття проходили повноцінно. Так само, як і в Галі, Чижевський продовжує традицію походів зі студентами до кав'ярень і неформального спілкування. Можна сперечатися про різні педагогічні методи, але не можна не відзначити того факту, що багато хто з його студентів надалі стали професорами і відомими славістами. Отже, педагогічний метод Чижевського, безперечно, мав свої позитивні сторони і певний вплив на студентів. Чижевський взагалі любив спілкуватися зі студентами, друзями, колегами. І незважаючи на скромні розміри своєї квартири в Марбурзі, він достатньо часто запрошував їх. Так, наприклад, у 46-му році він дуже гостинно прийняв у себе тоді ще молодого докторанта, в подальшому визначного українського вченого, тюрколога, засновника українських студій в Гарвардському університеті Емельяна Прицяка, який приїхав до Марбургу в пошуках потрібної йому літератури для докторської дисертації. Адже на той час частина берлінської бібліотеки була привезена до Марбургу. Прицяк кілька місяців гостював у Чижевського і пізніше згадував, що Чижевський вставав дуже рано, він взагалі пишався тим, що йому потрібно дуже небагато часу на сну, який він вважав марнотратством. І працював, потім снідав і йшов або до інституту, або до антикварних книжкових магазинів, де завжди знаходив якісь цікаві для себе речі. І в той час Дмитро Іванович почав колекціонувати, крім іншого, і різномовні писання графоманів, які потім із задоволенням читав своїм слухачам. Ну, це було таке хобі. Вечорами Чижевський готував вечерю і частував Прицяка, який зазначає, що він знав багато різних рецептів і вмів дуже смачно готувати, навіть при невеликому виборі продуктів. Якось він навіть поділився зі своїм гостем, що серйозно працює над темою «Філософія кулінарного мистецтва». Але, напевно, це були лише плани, тому що така книга не була написана Чижевським. З появою великої кількості українських емігрантів, які переважно жили в таборах ДІПІ, Displaced Person, відновилось українське культурне життя і наукове життя, в якому Чижевський приймав активну участь. Він стає одним із фундаторів і активним членом Української вільної академії наук УВА, яка, розпочавши своє творення 5 грудня 1945 року на ініціативній нараді членів колишніх українських наукових установ, а саме таких установ – Українська академія наук, Львівське наукове товариство Шевченка, Київське наукове товариство, Всеукраїнський археологічний комітет, Історико-філологічне товариство у Празі. От такі товариства були представлені на ініціативній групі творення УВА. І вже в 46-му році вона була сформована, були сформовані академічні групи. І Чижевський в УВА входив зразу до двох секцій – історії, теорії літератури і мовознавства. З 46-го по 49-й рік Чижевський виголосив різноманітні доповіді на конференціях та секційних засіданнях УВА, серед яких були деякі проблеми дослідження формального боку віршів Шевченка, до проблеми фонологічної та структуральної своєрідності слов'янських мов, проблеми дослідження поетичної мови, культурно-історичні епохи, пам'яті Юрія Клена, ідеї Академії в українській культурі, Володимир Вернадський, перший президент ВОАН та інше. Крім того, Чижевський починає працю над створенням окремої філософської секції УВАН. І у 47-му році за допомогою
свого приятеля і колеги по УВАН, засновника її бібліотеки та архіву Володимира М'яковського, з яким, до речі, у Чижевського достатньо багато листування, тобто і листи М'яковського, і листи Чижевського, таке взаємне листування, вони були бібліофіли, і ну, це була їхнє життєве хобі. І на цьому вони зійшлися дуже. І от якраз Володимир М'яковський допомагає йому в організації от цієї філософської групи. Ця секція, щоправда, розпочала роботу лише у 48-му році, тому що ну, не так багато було фахівців в галузі філософії серед українських науковців, які перебували в ДІПІ, в таборах ДІПІ. І Чижевський зразу по відкритті цієї секції прочитав кілька доповідей, серед яких «Нова філософія і проблеми її періодизації» та «Час і ритм в природі і суспільстві». Чижевський постійно в цей період якраз постійно друкується в різних українських виданнях: «Арка», «Наше життя», «Заграва», «Українська літературна газета» та інших. А також викладає в Українській богословській академії та в Українському вільному університеті, який також було відновлено в Мюнхені. Українські студенти тих років з великою теплотою згадували про нього і про його лекції, які, на їх думку, були одними з найкращих. Щоправда, Чижевський не завжди знаходив порозуміння в українських установах. Так, в листі, наприклад, до М'яковського від 22.12.47 року він скаржиться, що отримав від керівництва УВУ листа, що написано в неприпустимому тоні, який Чижевський за 23 роки своєї академічної діяльності зустрічає вперше. І цитата: «Був би дуже вам вдячний, якби ви попросили когось, хто буває в Мюнхені, наприклад, Білецького, запитати там, в чому справа. Я вважаю кроком назустріч з мого боку, що після цього листа не виступаю зараз зі складу університету. Роблю це, до речі, головне тому, що вважаю, що і самий тон листа, мабуть, продиктованим бажанням, щоб я зараз з УВУ вийшов. Навіщо і кому це потрібно, не знаю. Був дуже вдячний би за посередництво». Однак ця ситуація продовжується і далі. І Чижевський неодноразово в листуванні з М'яковським обговорює цю тему. І слід зазначити, що до самого Чижевського достатньо неоднозначно ставились в українських політичних колах та угрупуваннях. І це й не дивно, адже він був достатньо складною людиною. До того належав до післяреволюційної хвилі українських іммігрантів, з якою післявоєнна хвиля не завжди знаходила порозуміння. Але Чижевський залишився вірним собі і ні до яких політичних угрупувань не пристав. Його цікавила лише наука. І з огляду на це він спілкувався на наукові теми з представниками різних течій і напрямів і підтримував дружні стосунки з багатьма вченими та літературними діячами. До кола його старих українських друзів, серед яких слід виокремити Панаса Феденка, Євгена Маланюка, Освальда Бургарта, Левка Чикаленка. До речі, з Чикаленко Чижевський познайомився ще в Олександрії, коли той, виконуючи завдання визначного археолога Вовка, приїздив в археологічну експедицію. От якраз з часу ще ДІПІ додались Юрій Шевельов, Михайло Ветухів, Володимир М'яковський, Барка, Блохін, Лавріненко, Одарченко, Прицак, Луцький. Це було таке молоде покоління українських іммігрантів післявоєнної хвилі. І з усіма цими людьми він підтримував теплі стосунки протягом життя.
Незважаючи на напружену роботу в Марбурзькому університеті, Чижевський достатньо часто приїздив в різні табори ДІПІ, де в кожному мав добрих знайомих, які його радо зустрічали і навіть спеціально для нього тримали добру каву, яку дуже важко було достати в повоєнній голодній Німеччині. Чижевський радо спілкувався із співвітчизниками, товариства яких він був позбавлений довгий час, перебуваючи під протекторатом Третього Рейху. І він щиро допомагав тим, чим міг допомогти. Він зі своїми викладами їздив по цілій Німеччині і перебував в різних таборах, але у нього за цей час дуже погіршився його фізичний стан, тому що він достатньо часто голодував. І було навіть декілька випадків, коли він втрачав свідомість і падав просто. В Німеччині його віднайшла його дружина Лідія Ізраїлівна Маршак. Вона закінчила в Празі медичний інститут, і, в принципі, задумка була в тому, що Чижевський проторює перший такий, так би мовити, шлях в Німеччину, тобто він влаштувався в Галі викладачем славістики, і далі дружина повинна була приїхати до нього. І оскільки це не відбулося, тому що дружина була єврейка, і в Третьому Рейхі їй не було місця. І це найкраще, так би мовити, вихід з цієї ситуації, що вона не приїхала до Чижевського і не попала під концтабори. І після того Чижевський порадив їй і разом з донькою емігрувати до Сполучених Штатів. І Лідія Маршак емігрує до Сполучених Штатів, де вона прожила решту свого життя. І вона була лікарем, дерматологом. Спочатку працювала в лікарнях, потім відкрила приватну практику. І от якраз цей період вона знаходить Чижевського в Німеччині, тому що вона дуже довго не могла отримати його адресу і зверталася до друзів. І починає висилати йому пакунки з продуктами і кликати його до Сполучених Штатів. І крім того, що вона його, просто пропонувала йому приїхати, тому що в Німеччині було дуже важко перебувати, вона ще звертається до Романа Якобсона, з яким Чижевський був знайом ще по Празі, тому що вони обидва входили в празьке лінгвістичне товариство. І на той час, в принципі, займалися науковою роботою, фонологією разом з Миколою Трубецьким. В подальшому Якобсон емігрував до Америки і викладав на той час в Колумбійському університеті. Був професором Колумбійського університету. І Маршак звертається до Якобсона, щоб він вислав запрошення, він це робить. Там дуже багато різних перепон було. І
Чижевський дуже-дуже повільно оформлював всі ці документи. Ну, у нього пішло дуже багато часу на отримання різних медичних довідок, оскільки в ході медичного обстеження з'ясувалося, що Чижевський в молоді роки переніс туберкульоз. І йому було потрібно підтвердження, що він не хворів на туберкульоз останні 3 роки. До того ж, всі документи дуже повільно рухались в різних офіційних інстанціях. І це ціле таке коло листування між Чижевським, Лідією Маршак, Якобсоном, університетом, всіми цими інстанціями бюрократичними, яким він мав пройти. Але все-таки головна причина, на мою думку, лежала не стільки в бюрократичній системі, скільки в самому Чижевському, який, ну, от начебто, з одного боку і хотів покинути голодну, зруйновану Німеччину, де йому справді треба було боротися за виживання. А проте він щиро любив цю країну, був тісно зв'язаний з німецькою науковою традицією і почував себе в Німеччині майже як вдома. В своєму відкритому листі до Томаса Мана він писав: «Ніде я не зміг би почувати себе вдома так, як в Німеччині». Ну і не слід забувати того, що Чижевському на той час вже було 55 років. І все його життя пройшло в Європі. Тому переселення в далеку Америку на інший континент, ну, було для нього достатньо таким важким моментом. Ну і все-таки він оформив всі документи. І все-таки, ну, не все ще вагався. І тут відбувся такий скандал, дуже гучний скандал з гесінським міністром культури. І останній на підставі інтриг і доносів колег Чижевського по Марбурзькому університету привселюдно в пресі оголосив Чижевського шпігуном, комуністом і некваліфікованим славістом. І усе це виглядало нонсенсом на тлі аполітичності Чижевського, наукових заслуг і загального визнання його авторитету серед славістів. Слід сказати, що в цей час він разом з Фастмером, Максом Фастмером, займався розробкою такої перспективної програми зі славістики для всіх німецьких університетів. У пресі з'явилися статті на підтримку Чижевського, написані його друзями і колегами. Однак цей скандал справив на нього гнітюче враження. І крім того, він завадив його науковій кар'єрі, тобто він не був затверджений, попри всі ці статті, які опровергали статтю гесенського міністра культури, тим не менш він саме от в той рік, 49-й, він не був затверджений міністерством на кафедрі славістики ні в Марбурзькому університеті, ні в інших місцях, наприклад, в Франкфурті і Мюнстері, де його кандидатура розглядалася до того. І все це підштовхнуло його от якраз до прийняття остаточного рішення щодо переїзду в США. Ну і він вирушив. Хочу додати, що незважаючи на труднощі цього періоду, серед яких найбільш значним був голод, нестача наукової літератури, працездатність Чижевського залишилась практично незмінною. Він викладає в німецьких і українських вищих навчальних закладах, пише і друкує свої праці, багато рецензує, часто їздить з доповідями по всій Німеччині. Цей час виходять його роботи Достоєвський і Ніцше, деякі проблеми дослідження формальної сторони поезії Чижевського. Історія філософія, перша антична філософія, страхів Достоєвський і Ніцше, історія давньоруської літератури, київська епоха,
до проблеми бароко, своєрідність російської мови, 17-те сторіччя в духовній історії України та інше. І це попри те, що він викладав в Марбурзі і був активним учасником всіх наукових конференцій української діаспори. Наступний період життя Чижевського – це 1949-1956, це гарвардський період діяльності Чижевського. А Чижевський був запрошений Романом Якобсоном. Але вийшло так, що запрошення було спочатку від Колумбійського університету. Але Роман Якобсон розсварився з керівництвом Колумбійського університету і перейшов до Гарвардського університету. І він зразу ж оформив Чижевському запрошення до Гарвардського університету. І, до речі, серед з Якобсоном до Гарвардського університету перейшли і всі його аспіранти. І серед аспірантів Якобсона була і донька Чижевського, Тетяна Чижевська, яка також стала славістом. У цей час кафедру славістики в Гарварді очолював російський історик Михайло Карпович, з яким Якобсон заздалегідь домовився про запрошення Чижевського в статусі гостьового лектора з подальшим наданням професури. І з осені цього року, 49-го, Чижевський починає викладати в Гарварді. Він читав давньоруську літературу, українську літературу і російську з 14 по 20 століття, романтизм у слов'янських літературах, російський символізм і футуризм, порівняльну історію слов'янських літератур та інші курси. Ну, в общем, достатньо такий широкий спектр. І к оригінальності Чижевського, да, напевно, от треба додати, що він був єдиним професором, можливо, єдиним за всю історію Гарвардського університету, який, викладаючи тут понад 6 років, не прочитав жодної лекції англійською мовою. Хоча твердження про те, що Чижевський зовсім не опанував англійську мову, не відповідає дійсності. Він мав добру пам'ять і швидко запам'ятовував слова та вирази. Отже, через деякий час він вже міг читати і розуміти англійську, і ці знання він застосовував на своїх лекціях і практиці, адже студенти, котрі слухали його курси, їм було дозволено писати тести російською або англійською мовою. І багато з них писали англійською, Чижевський перевіряв і виставляв оцінки. Достатньо часто він також слухав доповіді, які проходили на кафедрі, і цілком їх розумів. Професор Єльського університету Віктор Ерліх, наприклад, згадував у розмові зі мною, як Чижевський прийшов на його доповідь, яку він виголосив на кафедрі славістики Гарвардського університету, уважно її слухав, а по закінченню обговорював з ним тези виступу. Тобто англійську він розумів. Але говорити вперто відмовлявся, тим самим, ну, демонструючи певну зневагу до американської культури, яку визнавав достатньо поверховою. Хоча тим самим він значно обмежив себе і зробив своє існування в Америці складнішим і, ну, напевно, менш комфортним, ніж воно могло бути. Думаю, що володіючи англійською мовою, він знайшов би відповідне інтелектуальне коло для спілкування серед провідних американських професорів, яких не бракувало в Гарварді. А без цього його спілкування в Кембриджі обмежувалися кількома родинами. Це Вайнтрауби, Кардиналовський, Шевельов, Якобсон, ну і, звісно, студенти. Не просто складалися і відношення Чижевського зі співробітниками кафедри.
Її очолював Михайло Карпович, практично, але практично на славістичній кафедрі Гарвардського університету в той період царював Роман Якобсон. І хоча Чижевський був знайом з Якобсоном ще з часів молодості, в Кембриджі, особливо на початку, Чижевський достатньо часто бував у нього на лекціях, і їх стосунки складалися не завжди доброзичливо. Чижевський визнавав заслуги Якобсона, шанував його як вченого, але в той же час він постійно, так би мовити, відчував таку якусь невідповідність і свою, я б сказала, другосортність порівняно з Якобсоном, яка науково не була обґрунтована зовсім, а якраз базувалася переважно на мовному чиннику і загальному визнанні авторитету Якобсона в середовищі американських славістів. В Німеччині Чижевський, без сумніву, був високим авторитетом німецької славістики, його шанували, у нього вчились, він мав багато учнів і пошану серед колег-славістів, і ім'я. І не дивно, що на честь його 60-річчя в Німеччині був виданий збірник, достатньо великий такий, а у 1954 році ще більший «Орбіт Скріптус». Однак в Америці все було по-іншому. Не коронованим королем американської славістики на той час був Роман Якобсон. І Чижевський був лише гостьовим лектором, а Якобсон – повноправним професором і національною суперзіркою. Його скрізь запрошували читати лекції, виступати, а Чижевський переважно обмежувався студентською аудиторією. І оце відчуття нижчості і практично невостребуваності якоїсь такої в американському науковому середовищі гнітило Чижевського. І справа тут навіть не в якійсь науковій конкуренції, оскільки Чижевський займався переважно літературознавством та історією філософії на слов'янському ґрунті, а Якобсон – лінгвістикою. От у Якобсона була пряма конкуренція з Юрієм Шевельовим. І він приложив свою руку якраз для того, щоб понівечити йому кар'єру Шевельову. А з Чижевським у нього не було такої прямої, я би сказала, конкуренції. І тут якраз справа була скоріше в різниці посад між повноправним професором з пожиттєвим контрактом і гостьовим лектором, який навіть не належав до факультету і постійно відчував непевність свого становища. А також впливом на американський світ, славістичний світ, в якому панував Якобсон. І ця невідповідність між рівнем знання і визнання, мовний бар'єр і внутрішня така некомфортність існування, безумовно, впливали на душевний стан Чижевського. Під час перебування у Гарварді він кілька разів зазнав серйозної депресії. Невипадково нудьга є одним з провідних лейтмотивів в його листуванні тих років. Приведу кілька прикладів з листів, цитат з листів до його приятельки Вікторії Раєвої. Цитата, Чижевський пише: «Боюсь, що знову, як в минулому році, впаду в повний песимізм. Кембридж все ж таки з усіх точок до зору діра. І з кожним роком все менш приїздить європейців. І все безнадійніше провінційність місцевого життя». Це від 53-й рік. Ще одна цитата. «В суботу закінчив роботу в бібліотеці о 5-й годині, і мене охопила така нудьга і скука,
що не міг просидіти в Нью-Йорку і кількох годин. І я поїхав на вечірньому потязі, щоб нудьгувати тут. А тут дійсно нудьга, пустота наступила така, що не те, що днями, тижнями нема з ким словом перекинутися. Взагалі Кембридж – гарне місце, де єдиний розумний шлях веде до будинку божевільних. Ну і от такого плану про нудьгу, про якийсь такий от внутрішній дискомфорт, достатньо багато в листів Чижевського до різних його кореспондентів. З іншими членами кафедри Чижевський мало спілкувався, вважаючи їх нецікавими співбесідниками, і іноді навіть конфліктував. Виключення складали лише вчений полоніст Віктор Вайнтрауб і визначний український лінгвіст Юрій Шевельов. Ну і частково голова департаменту Михайло Карпович, хоча у нього також були адміністративні тертя постійно із Карповичем. Неодноразово в листах Чижевський нарікає на гарвардських студентів, які, як він вважав, в переважній більшості були нездатні зрозуміти глибини його викладів, принаймні принаймні американські саме студенти, бо там було і багато дітей з української діаспори студентів. І от одна із цитат Чижевського: американців не привчають думати, а росіяни в Америці розучуються думати. Так що іноді навіть мені самому робиться нудно. В листі до свого приятеля Георгія Флоровського, 54-й рік, він пише: попередній семестр був дуже поганий, студентів мало і вони погані. Майже через рік в листі до Флоровського він знов пише: рік пройшов дуже погано, нові студенти жахливі, такого низького рівня ще не було. На наступний рік прийняли достатньо багато нових, але яких? Чижевський мав декількох студентів, з якими він дійсно так кропотливо працював. Серед них слід виокремити Асю Кардиналовську-Пилипенко, після одруження Ася Гумецька, Зою Миколовську після одруження Юр'єва, Юрія Іваска, подружжя Діна і Герта Ворс. Всі ці колишні студенти Чижевського в подальшому стали відомими американськими професорами-славістами. І Чижевському також не подобалось сам метод викладання американський і оцінювання. І от він в іншому листі до Флоровського він пише: я дуже розчарований методою викладання, тобто орієнтацією на іспити і на висоту оцінки, від чого залежить стипендія. А так як іспити письмові, то все навчання складається переважно в завчанні. Із запропонованих для праці книг беруться тільки самі короткі підручники. Проте я вже віднайшов різні шляхи боротьби з письмовими іспитами. І через деякий час він знов скаржиться: нового нічого, крім нових неприємностей, пов'язаних з дисертаціями. Ніхто, здається, не розуміє, що дисертація – це наукова робота, а не розвага, і що вона залишається як пам'ятник в бібліотеці. В Гарварді, от слід сказати, що була якась така от дискомфортна для Чижевського атмосфера, що він не створив гуртка. Це взагалі єдине місце його перебування, єдиний університет, де він от не зробив такого гуртка, який для студентів, який робив всюди. Проте традицію походів до кав'ярень після лекцій він зберіг.
студентів така метода його спочатку дивувала, але загалом вона сподобалась, і вони залюбки ходили з Чижевським в кафе і жваво спілкувались в неофіційній обстановці. Не знаю, чи застосовував ще хтось з гарвардських професорів таку методу, але на кафедрі славістики, от саме на той час, здається, так робив лише Чижевський. Він не був особливо популярним викладачем, і як Роман Якобсон, на лекції котрого збиралась велика кількість людей. І метода викладання у них була зовсім різна. Якобсон робив з кожної лекції таку маленьку виставу, маленьке шоу. Текст він не читав, а розповідав, постійно змінюючи інтонацію, жестикулюючи і перескакуючи з однієї теми на іншу. Тоді, як Чижевський дослівно читав текст лекції, причому часто читав його швидко. Однак ті студенти, які розуміли лекції Чижевського, цінували його за ґрунтовні, інформативні і цікаві виклади. Деяких студентів лякала широта знань Чижевського і його ерудованість. І він міг задавати дуже різні питання на своїх лекціях. Він, ну, однак його життя, воно не обмежувалося лекціями і бібліотеками. І він не був таким науковим сухарем, який не помічає нічого навкруги себе, крім книжок і лекцій. Навпаки, він любив життя в усій його повноті та різноманітності. І Чижевський постійно відвідував різні мистецькі виставки, музеї. Він любив ходити на музичні концерти, любив кінотеатр. Влітку, відвідуючи дачу своєї докторантки Асі Кардиноловської-Пилипенко, він разом з усіма ходив за грибами, плавав, грав бамбінтон та карти. При цьому він дуже радів, коли вигравав, і дуже засмучувався в разі програшу. Ну, тобто він був щирий в своїх почуттях. Чижевський любив тварин, і ну, він щиро з ними спілкувався. І от зараз хочу показати фотографію. Це Гальський. От якраз Чижевський з псом. Тому що це собака Асі Кардиноловської, його аспірантки, і він ну, любив з ним гуляти, ну і взагалі спілкуватися. Чижевського вважали диваком, про нього ширились різні анекдоти. Він, в принципі, знав про це і не заперечував. Навпаки, він носив довге волосся, які до того часу, принаймні до 60-х, носили тільки ортодоксальні священники. Любив яскравий одяг і краватки. Він начебто, знаєте, от... може частково і свідомо, може і підсвідомо, він підтримував цей культ професора Дивака. І я думаю, що йому так було легше в тій ситуації, бо він міг з огляду от на свою славу Дивака вільно критикувати американську наукову систему, що він і робив. Розповідати про нечисту силу на своїх лекціях, не дотримуватись якихось формальностей. Тобто, абстрагуючись від того часу, слід зазначити, що ставлення до Чижевського як до професора Дивака, яке виявилось насамперед в Америці, ну, несе на собі і дещо такий трохи іронічний підтекст. І ці тона можна знайти і в листуванні Карповича.
знаходилась в Нью-Йорку, це недалеко від Кембриджу, і Черевський достатньо часто приїздив до УВАН на засідання УВАН, і він продовжує очолювати літературознавчу і філософську секцію. І навіть в 53-му році він організовує засідання літературознавчої секції в Гарвардському університеті з участю американських вчених, тобто таку майже конференцію. З 51-го року він стає редактором Шевченківського річника і аналів, до яких постійно надсилає свої статті і рецензії. Анали – це такий журнал, який видавала УВАН, і в якому українські статті друкувалися англійською мовою, ну, для того, щоб поширити відомості в американському англомовному світі про українських науковців, про їх зацікавлення. І Чижевський вважав роль аналів дуже важливою для ознайомлення американського світу з українською культурою. І він постійно ратував за якість перекладів, тому що від цього також залежить от сприйняття української культури і українських наукових статей. І от в одному з листів до президента УВАН Михайла Вєтухова за 52-й рік він пише: «Треба з'ясувати справу з перекладами статей для аналів. Якщо є ще статті, перекладені так, як моя та Левицького, то далі так справу вести не можна. Я пропоную доручити організацію перекладів мені. Я маю 2-3 совісних перекладачів, що пишуть доброю англійською мовою в повному розумінні українського тексту. Я буду їм допомагати. Отже, за якість перекладів я ручаюсь». І Михайло Вєтухів, президент УВАН, він постійно радився з Чижевським щодо плану наукових заходів УВАН, ну і до плану виходу різного числа аналів і інших збірок. В той же час Чижевський постійно намагається знайти повернення, якісь для себе шляхи повернення до німецького світу, до німецького інтелектуального світу. І він надсилає, от, починаючи, от він приїхав в 49-му році в Гарвард, і з того часу він починає шукати місце в німецьких університетах. Ну, це не було так прямо активно, але час від часу він щось дізнавався, кудись надсилав пропозиції. Але певний час, ну, принаймні до 56-го року, якось йому не вдавалося влаштуватися в німецькому світі. Взагалі, от важко сказати, чи планував він швидке повернення до Німеччини, коли ображений в 49-му році покидав її. Чи все ж таки він сподівався, що в Америці він зможе осісти, отримати місце повноправного професора і влитися в американське наукове середовище, як зробили дехто з його приятелів, як, наприклад, Якобсон, Георгій Флоровський, Юрій Шевельов, Ігор Шевченко, Амельян Прицак та інші. Можливо, він хотів побачити новий світ, ну і якось отримати новий досвід, застосувати свій науковий досвід і вирватися від
покинути, скажімо, от ці життєві злидні повоєнної Німеччини. Однак американська духовна атмосфера виявилась настільки непридатною, некомфортною для нього, що приїхавши от в 49-му, перепрошую, він майже одразу починає шукати можливість повернення. І 6 стосується ще його контактів з українцями, то тут слід сказати, що він намагався усіляко допомогти влаштуванню українців в американські наукові установи. Хоча сам він не дуже комфортно себе почував в американському світі інтелектуальному, але для своїх земляків він намагався зробити все, що від нього залежало. Так, при влаштуванні Юрія Шевельова до Гарварду він постійно тримав з ним контакт, давав поради, контролював всю ту справу. І, в принципі, він був ініціатором того, що Шевельов переїхав з Європи до Америки і саме до Гарварду, тому що там йому допоміг влаштуватися Чижевський. І Шевельов був йому вдячний за це. І пізніше у своїх спогадах він написав: «Дмитро Іванович Чижевський узявся промостити мені шлях до Гарварду. Він тоді викладав в Гарвардському університеті». І слід додати, що з Шевельовим Чижевський познайомився в 46-му році в одному з таборів ДІПІ в Аусбурзі. І з того часу вони от до кінця життя Чижевського підтримували дружні контакти. Чижевський намагався допомогти влаштуванню Левка Чікаленка до Гарварду. І от він пише Чікаленку в 50-му році: «Дорогий Левко Євгенович, спішу вам зараз відповісти, бо як Кобзон залишається тут лише на тиждень, можливо, що варто було б з ним побачитись. У мене, на жаль, зв'язків з людьми, що вам потрібні, немає. Тут людей на університеті стільки, що щоб познайомитись з ними, потрібні роки. А я до того ж, як гість, не належу до факультету. З Якобсоном говоритиму ввечері, і якби було щось нового, напишу вам негайно. Тут в разі потреби вас можна було б прилаштувати на ніч». Ну і далі там ця справа з влаштуванням Чікаленко продовжується, і Чижевський займає таку активну позицію. Ще він займав і активно турбувався і за Ігоря Шевченка. І він в одному з листів до Ветухова, тобто це президента УВАН, він пише: «Дорогий Михайло Олексійовичу, приїхавши сюди, знайшов деякі звістки з Кембриджу. Значення має лише одна. Шевченкові поки що не вдалося щось дістати. Деякі можливості є, але дуже непевні. Отже, зараз, власне, висилаю соцпоклик. Хоча б на 2 місяці вдалося б для нього щось зробити». Ну і от, тобто я хочу сказати, що він був небайдужим як до рівня перекладів, як до виходу наукової літератури, будь-то українською мовою, будь-то англійською мовою. І він був небайдужий до своїх колег, і він намагався їм допомогти справді влаштуватися, писав листи, писав рецензії, і навіть бувши всього гостьовим професором, він все рівно намагався зробити щось і для інших. Розглядаючи цей період в житті вченого, слід зазначити, що ні різного роду неприємності та непорозуміння, ні відчуття певної некомфортності існування в американському середовищі
не могли суттєво вплинути на працездатність Чижевського. Саме в цей час остаточно завершена і видрукована його «Історія української літератури», яка була високо оцінена як тодішніми, так і сучасними літературознавцями. Написані ґрунтовні праці про Гоголя, невідомий Гоголь, Гоголь – письменник і мислитель. Складено багато статей до «Енциклопедії українознавства». Опубліковані нариси порівняльної історії слов'янських літератур. Це була взагалі одна з піонерських праць в цій галузі. Виходять також такі статті «За межами краси до естетики барокової літератури», «Лабіринт світу Каменського», «Початки і кінці нових ідеологічних епох», «Шилер в Росії» та інші.